19 вересня у спортивному комплексі «Олімпієць» пройшла відкрита першість міста Славутича з футзалу серед команд дівчат 2008-2009 років народження та молодше. Сотін Summer Futsal Cup Славутич 2020, що традиційно на початку червня проходить в нашому місті вже 13 років поспіль. Але через карантин був перенесений на вересень в дещо зміненому форматі. Організаторами змагань стали відділ молоді та спорту Славутицької міської ради, а також батьківський комітет футбольного клубу «Олімп» за підтримки депутата Славутицької міської ради, члена батьківського комітета футбольного клубу «Олімп» Михайла Федосенко. Змагання проводилися з метою популяризації та подальшого розвитку футзалу серед дівчат, налагодження дружних зв'язків між спортсменками, пропаганди здорового способу життя та занять фізичною культурою і спортом, а також дати можливість дівчатам проявити себе та показати, чого вони навчилися за період довгого карантину. В змаганнях прийняло участь 6 команд з 3 областей України, які були розділені на 2 групи, а потім грали стикові ігри за місця. Завдяки організаторам змагань усі команди були нагороджені медалями та грамотами, а кращі гравці в командах та гравці по амплуа – спеціальними нагородами, і, звичайно ж, переможець отримав кубок з рук головного судді змагань Володимира Панченко. Також спеціальним подарунком та дипломами були нагороджені тренери команд. Велика подяка батькам та небагатьом вболівальникам, які прийшли підтримати славутицькі команди, а їх на змаганнях було 2. Причому команда футбольного клубу «Олімп» була представлена на 80% гравцями 2010-2011 років народження. За підсумком змагань, команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Славутич та команда футбольного клубу «Олімп» міста Славутич, вигравши всі ігри в своїх групах, вийшла до фіналу. І це вперше за 13 років відразу 2 славутицькі команди грали у фіналі, за що велика подяка дівчаткам. За підсумком, команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, де були більш досвідчені дівчата, перемогла і стала переможцем змагань. Друге ж місце посіла команда футбольного клубу «Олімп» міста Славутич. Замкнула трійку призерів команда Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи імені Мамія-Швілі, яка з мінімальним рахунком 1-0 переграла команду футбольного клубу «Красилівка». Кращими гравцями в командах стали Ірина Борсук, місто Городня, Анастасія Шишеня та Оксана Козлова, місто Конотоп, Маргарита Іванченко та Маргарита Ручка, місто Славутич, Софія Суботіна, селище Красилівка. Кращим бомбардиром змагань стала Анастасія Мозгова, кращим нападником – Анна Харченко, кращий захисник – Вікторія Кононюк і кращий воротар – Віталіна Краснящих. А кращим гравцем змагань визнано Ульяну Щедракову. Всі спортсменки старалися проявити себе на полі якнайкраще. Боротьба точилася до останніх секунд, і нічого не заважало дівчатам отримувати задоволення від ігор та змагань. Велика подяка всім, хто долучився до проведення змагань та дав можливість дівчаткам проявити себе в змаганнях, отримати багато позитивних емоцій та зустрітись зі своїми друзями з інших команд.